Євген приїхав до Миколаєва з Києва. Разом ще з 7 акторами ставитимуть виставу під назвою «Стусанина». Якщо до того ми грали на сплячу країну, яку треба було трясти, яку треба було піднімати, якій треба було давати умовні ляпаси, щоб вона прокинулась, то після повномасштабного вторгнення певні моменти в нашій виставі дуже добре показують, що тепер все інакше. І навіть ті штучки, які ми змінили в виставі, вони дуже сильно на це вказують. 8 архетипів Василя Стуса – саме стільки постане на сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру 7 травня, розповідає режисер театру ДСП Алекс Боровенський. Це наш перший всеукраїнський тур вистави «Стусанина». Ми вже були у Прилуках, ми були в місті Лева, ми були в Тернополі і зараз приїхали в Миколаїв. 2 дні ми тут. Це важлива вистава. Вона будує сенси, вона будує свідомість українців, вона нагадує нам, хто такий Василь Стус. «Стусанина» триватиме годину, далі півгодини спілкування з глядачами, каже Боровенський. Ціна квитка – 350 гривень. Вистава відбуватиметься в локації «Сцена на сцені», говорить директор Миколаївського театру Артем Свистун. Міри безпеки будуть дотримані. Під час повітряної тривоги ми вимушені припиняти наші покази вистав і запрошувати глядачів в безпечне місце сцени в укритті. А на сцені в укритті вистава відбувається навіть під час повітряної тривоги. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.